FPV-дрони камікадзе набувають все більшого значення у війні з Росією. Нещодавно наші захисники отримали тестову партію безпілотників нової моделі, яку назвали «Генерал Черешня». Сили оборони вже випалюють ними техніку та особовий склад окупантів на Донецькому та Запорізькому напрямках. Кожен такий дрон ручної роботи. Як виготовляють цю зброю, бачив Сергій Вандін. Це дрон «Генерал Черешня 7». Він здатен нести на собі вагу 1,5 кілограми та пролетіти від 8 до 12 кілометрів. Він майже готовий вже до роботи. Лише треба під'єднати батарею та приєднати до нього боєприпас. FPV-дрон – це такий конструктор за індивідуальним замовленням, тому збирають коптери вручну. Дрон – власна розробка. Повністю? Да. Це наші інженера, військовослужбовці з опитом вже таким інженерським. Є такі у нас хлопці, які нам допомагають в розробці цих дронів. Місця, де збирають дрони, засекречені, аби по них не вгатив ворог. Люди, які залучені до виробництва, приховують свої обличчя. Кожен з них пройшов сувору перевірку. Набираємо хлопців, набираємо інженерів, набираємо молодь, яка вміє. Проганяємо їх через поліграф, щоб все було чітко. Які вміють крутити гайки, болти для зборки рам. А також є в нас хлопці, які займаються програмним забезпеченням, перепрошивкою дронів та пайкою електроніки на них. Виробництво дронів «Камікадзе» – справа кропітка, каже Сергій. Зараз я покриваю лаком командну плату для того, щоб захистити її від вологи. Треба лише робити увагу, щоб певні компоненти, які не повинні покриватися лаком, не зачепити. Це єдина складність. Всі ці зусилля заради одного польоту. Перша тестова партія дронів вже пройшла випробовування на полігоні, і нині волонтери чекають на відеозвіти від військових зі спаленою технікою загарбників та ліквідованими окупантами. Зараз ми займаємось виготовленням дронів «Камікадзе». Це дрон, який летить тільки в один бік. Тобто на нього цепляється боєприпас, він летить і робить своє ураження. Зараз усі зусилля спрямовані на виготовлення дронів 7-ї моделі, та невдовзі волонтери візьмуться за модель, що здатна пролетіти більшу відстань та брати важчі боєприпаси. Це великі дрони, які летять на дуже велику відстань, до 15 кілометрів, і несуть вагу 2,5 кілограми боєприпасу. Протягом місяця волонтери здатні зібрати близько 500 коптерів та ставлять собі за мету збільшити виробництво вдвічі. Сергій Вендін, Олександр Сайчий, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».